корупцію у морській сфері не зупинила навіть війна. Моряків чекають побори. Хто блокує боротьбу з корупцією при атестації в морській галузі? Як суддя, що судив героїв Майдану, допомагає корупціонерам повернути сірі схеми дипломування моряків? Посадовців Одеського морського порту викрили на корупції. Корупція у морській галузі стала системною проблемою, що серйозно впливає на ефективність та розвиток цього стратегічного сектору. А це широкомасштабні порушення етичних стандартів, законодавства та великі втрати для економіки нашої держави. Більш того, це підрив репутації України на міжнародній арені під час російського вторгнення. Україна не зможе стати членом Європейського Союзу, якщо не буде далі просуватися в антикорупційних реформах. Наші партнери розуміють, що вони дають дуже багато грошей в Україну, і має бути механізм гарантії, що ці гроші не будуть вкрадені. Це важливо, аби підтримувати довіру до України та українського народу в західних суспільствах. Повномасштабне вторгнення Росії до України оприлюднило важливість ще одного фронту війни – дипломатичного. В умовах, коли Захід є активним донором військової та фінансової допомоги держави, необхідно тримати, як то кажуть, руку на пульсі та сприяти позитивному враженню міжнародних партнерів. Є США, стратегічні партнери в цьому. Чесно скажу, що ми багато речей, які були закладені в цьому меморандумі, планували ще до війни. Але якраз це і принципово, що навіть не дивлячись на війну, що наші американські колеги, вони підтримують наміри, підтверджують це словами, своїми підписами, що ми це будемо разом робити. І зараз певні речі, і після війни. Але цього разу західні донати під сумнів поставив Юрій Васьков, заступник Міністерства інфраструктури України, для якого питання обкрадання американських партнерів якраз виявилось на часі. Мова йде про статтю американського видання The Wall Street Journal, яке розповіло всьому світу про так звану прозорість зернового коридору. Американські інвестори стверджують, що українська компанія не виплатила кредити і що частина уряду Києва блокує спроби повернути активи на 130 мільйонів. Зерновий коридор запрацював після укладення угод за посередництва ООН і Туреччини. Роботу коридору контролює Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури на чолі з міністром Олександром Кубраковим. Його заступником є Юрій Васьков. Цікавість цієї персоналії ми розкажемо згодом, не перемикайте. Зерновий коридор – це є величезний важель для економіки. І це є дуже важлива річ для взагалі для всіх українців, щоб розуміти, що щось відбувається. Плюс зерновий коридор, він відкинув можливість шантажу з боку росіян тим, що країни, до яких ми експортували зерно, будуть голодати. Тому що вони думали, що вони зроблять десь там в Африці велику бучу, але цього не вийшло, тому що наші партнери виявилися більш сильними та мужними, ніж окупанти. Звичайно, ті, хто контролюють одеські порти, контролюють експорт зерна, а в нас порти здебільшого є державними установами, лише нещодавно там один чи два продали з молотка. І контролює їх саме Міністерство інфраструктури України. Зазначимо, протягом 2022 року з трьох діючих портів Одеси, Чорноморська та Південного було експортовано близько 20 мільйонів тонн зернових культур. Порти, через які проходить зерно Одеса, Чорноморський, Південний, розташовані в Одеській області. Чимале відношення до якої має Юрій Васьков. Зерновий коридор – це, ну, м'яко говорячи, складними, да, перемовинами це вдалося. Там ціла система оцих зустрічних потоків, і коли ти починаєш розбиратися з цим, ти розумієш, що одна маленька діра на одній конкретній одеській митниці створює величезну екосистему корупції і несплати податків по всій країні. Саме це спричинило цікавість американської мережі боротьби з фінансовими злочинами Financial Crimes Enforcement Network, скорочено FinCEN. Якщо детальніше, це підрозділ Міністерства фінансів США, який займається збором та аналізом даних про фінансові операції, пов'язані з відмиванням грошей, фінансуванням тероризму та іншими злочинами, пише політтехнологиня. Цитуючи відому українську лобістку Катерину Одарченко, якщо правда, що FinCEN зацікавився діяльністю міністра інфраструктури Олександра Кубракова і його заступника Юрія Васькова, то це дуже серйозний дзвіночок для них і для України, оскільки під загрозу може бути поставлена сама ідея зернового коридору, що на руку ворогам України. Це може призвести до подальших кадрових перестановок в українському уряді. Це також підриває довіру до України з боку її міжнародних партнерів. У чому суть справи? Розбираємось.
Американські інвестори Argentum Creek Partners and Invitas дали вбір в певну суму грошей українській торговій фірмі G&T Group. Українська компанія використала свій власний капітал, включаючи один із найбільших зернових терміналів в Одесі, як заставу для цього боргу. Однак G&T не виплатила американським компаніям, ба більше, вона ліквідувала свої активи на 130 мільйонів доларів. За даними The Wall Street Journal, американські компанії стверджують, що спроби домовтися виконання рішень були заблоковані різними частинами української бюрократії, включаючи чиновників у міністерствах інфраструктури та юстиції. Ми бачили, як частина української системи діяла чудово у даному випадку, але є інші, які продовжують грати за старими правилами. Американці стверджують, що однією з головних перешкод для виконання контракту став заступник міністра інфраструктури Юрій Васьков. Саме він курує порти, зокрема зернові термінали, і бере участь у міжнародних переговорах щодо забезпечення експорту зерна з України, критичного для світового постачання продовольства. Однак контрольована паном Васьковим адміністрація морських портів України відхилила прохання кредиторів про доступ до головного зернового терміналу G&T для допомоги у розшуку зниклих активів. Сам Юрій Юрійович зазначає, що це була приватна суперечка, та він з колегами надали всю необхідну інформацію про процедуру входу в порт в умовах воєнного стану, який діє з лютого 2022 року. Згідно з матеріалами суду, дружина Васькова Тетяна Тітаренко є керуючим партнером і акціонером юридичної фірми «Легранд», яка представляє інтереси дочірних компаній G&T у судовій боротьбі проти американських інвесторів. А дядько Васькова володіє «Одемара» – компанією, яка розвантажує зерно для G&T. Ба більше, пан Васьков працював заступником гендиректора у фірмі «Одемара». Його діяльність – координувати та керувати. Тому всі недоліки, які є у підвласних структурах Міністерства інфраструктури, це є його відповідальність, тому що він розставив своїх людей. Я зараз здебільшого займаюся сферою дипломування галузю, це адміністрація судноплавства. І він поставив пана Ігнатенка керувати саме під постанову 1499, яку прийняли під ялиночку, щоб не було це дуже помітно. І скільки б ми вже не розповідали про якісь проблеми у всіх цих структурах від Міністерства інфраструктури, жодної адекватної реакції, щоб когось звільнили, наказали, розслідування, немає. Вони просто вибудовують паралельну реальність, кричать про якусь морську мафію, всі погані, мабуть, вже і Wall Street Journal також погано. Європейська преса не обійшла стороною масштабний конфлікт. Відповідний допис опублікував у себе на сторінці Микола Мельник, активіст, який служив у Збройних силах України, ризикувавши своїм життям. Наразі він знаходиться у шпиталі, отримавши масові поранення від окупантів. Коли у цей же час інші чиновники провертають сумнівні схеми та збагачуються у тяжкі для країни часи. У справі фігурують 370 фірм, але СБУ передали лише 10 дрібних чиновників митних підрозділів, начальника управління Держмитслужби та керівника Одеської митниці. Але для того, щоб організувати таку схему, недостатньо бути просто митниками. Потрібно мати високопоставлених покровителів. Юрій Васьков – заступник міністра інфраструктури. Його ще називають куратором зернового коридору. Кубраков призначив його на цю посаду відразу після призначення в червні 2021 року. Міністра не збентежило, що прізвище одеського чиновника неодноразово фігурувало в кримінальних справах про махінації в особливо великих розмірах і на тій же хлібній темі. Але це не єдиний морський скандал за участю Васькова. Справа в тому, що пан Юрій, отримавши посаду ще декілька років тому, вирішив придивитися до сфери дипломування моряків і навести власні порядки. Просто уявіть собі, що можна підтвердити документи моряка без якихось профільних здібностей, навичок та що там освіти в принципі, а просто змінням користування фотошопом. Так-так, вам не почулося. Редакція «П'ятого каналу» провела журналістський експеримент, який виявив дуже небезпечну прогалину у реформованій системі морського дипломування. Новий сайт з верифікації морських документів від Адміністрації судноплавства України офіційно підтвердив дійсність фейкового диплому капітана далекого плавання та неіснуючого старпома. Як вдалося це зробити, запитуємо у головного героя цього експерименту. Вони створили новий сайт, на ньому все мало бути швидко. Дизайнери, які допомагали мені з цим, займалися цим, вони з якоїсь спроби, не з першої, підгоняючи певні критерії, вигадуючи емпіричним шляхом, як це має відбутися,
Коли ж спроба була вже вдачною, годину це зайняло. Тобто завантажився Photoshop, через годину вже була верифікація. І я думаю, а скільки ж документів таким чином також проскочило, бо поки вони це не побачили через наш експеримент. Абсолютно неадекватна була реакція. Ми не очікували такої реакції. Підключили якихось блогерів, які почали поливати брудом, підключили актив своєї кишенькової громадської організації, голова якої засуджена за спроби вивозу за гроші моряків. Почались голова адміністрації написав коментар про правоохоронні органи, куди він звернеться, потім він його чомусь видалив. Потім ботів підключили, а після цього вони порушили 361, якщо не помиляюсь, статтю Карного кодексу. Вони несанкціоновано втрутились до свого цього сайту нового, який йде через .gov, та видалили підтвердження. Тобто вони залишили лише непідтверджені моменти. Також заблокована виявилась одна з пошт, але на другій пошті все це дублюється завжди. Коли приходить підтвердження, воно дублюється на пошту. І на пошті є підтвердження. Тобто там видалили, там не видалили. Вони фактично порушили кримінальний кодекс, і вони фактично порушили всі норми. Вони показали, що цей сайт можна ось так ось в кнопковому режимі робити все, що ти хочеш. Як йому можна довіряти? За словами моряків, після призначення Васькова Кубраков дав своєму заступнику зелене світло придивитися до сфери атестації та дипломування моряків, яка завжди славилася своєю корумпованістю. Для реалізації свого плану Васьков запропонував відомій в морських колах Христині Король посаду в морській адміністрації, про яку ми також вже розповідали у минулих матеріалах. Для світової спільноти, яка підтримує Україну, новини з антикорупційного фронту нашої держави є так само важливим, як і новини про успіхи української армії. Саме вони переконливо доводять платникам податків в їхніх країнах, що масштабна фінансова та інша допомога, яку отримує Україна, не є марною і використовується за призначенням. Українці щогодина відстоюють своє право на незалежність, прикладаючи потужні зусилля, які дозволяють боротися на всіх фронтах – військовому, інформаційному, гуманітарному, економічному. Президент України успішно впливає на кількість підтримки від міжнародної спільноти, прагнучи перемоги над країною-агресором. Сили дипломатії, національних прагнень та амбіцій – це елементи боротьби за виживання, і кожен українець – дній бою. І тут виникає величезне питання, чи справді Юрій Васьков є тією людиною, якій можна сумлінно довірити контроль над реалізацією таких важливих для України проєктів. Аналізувати вам, наші глядачі. А поки не нехтуйте повітряними тривогами та допомагайте ЗСУ. Перемога незабаром.